Знаєте, світ продовжує жити своє життя. Виходять нові смартфони, нові флагмани, і з ними щороку все складніше і складніше. Не тільки в технічному плані, там якраз усе простіше, адже потужності вистачає вже просто для усього. І порівнювати смартфон як залізяку вже майже не має сенсу. Єдине, що хоч якось змінюється, судячи із заяв маркетологів компанії, це камера. Тому у сьогоднішньому відео ми поговоримо про камеру Samsung Galaxy S23 Ultra та порівняємо її з камерою іншого флагмана – iPhone 14 Pro Max. А щоб їм не було сумно вдвох, в деяких сценаріях ми додамо до цього тесту мою камеру, на яку я знімаю огляди – Sony A7S3. На зв'язку, як завжди, агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Тож давайте спочатку поговоримо про камери. Основний сенсор S23 Ultra – новенький 200-мегапіксельний сенсор, що має пікселі розміром 0,6 мікрометри та діафрагму 1,7. Цікаво те, що ця матриця менша, ніж та, що корейці продають іншим виробникам. Маленький розмір пікселів компенсується особливим фільтром Bayer Tetra Pixel. І якщо раніше у камерах поєднувались 4 сусідніх пікселів в один великий, щоб отримати більше світла за потреби, то тепер вже 16 сусідніх пікселів роблять це. Фактично користувач отримує на виході фотографію з роздільною здатністю 12 мегапікселів з невеличким кропом. Автофокусування тут забезпечується новим, так званим SuperQPD, який може відстежувати зміни як по горизонталі, так і по вертикалі, забезпечуючи більше надійності в різних ситуаціях. Лазерний автофокус також на місці, як і оптична стабілізація. Усі інші камери отримали однаковий сенсор від Sony IMX754 з розміром пікселів 1,12 мікрометри, з якого якимось дивним чином отримується 12-мегапіксельні зображення. У трикратного зума діафрагма 2,4, у десятикратного 4,9. iPhone 14 Pro Max потихеньку також йде до сучасних смартфонів, збільшуючи свою матрицю і відповідно кількість пікселів в ній. Тепер це 48-мегапіксельний сенсор з фільтром Quad Bayer, тобто фактичний розмір пікселів 1,2 мікрометри збільшується до 2,44 мікрометри після об'єднання. Телефото – трикратний зум з еквівалентом фокусної відстані 77 мм і діафрагмою 2,8 та оптичним стабом. Надширококутники на обох смартфонах мають автофокуси, але це вже лірика. Ось вам перша пара знімків. Зможете сказати, де краще, а де гірше? Чи де iPhone, а де Samsung? Я на 90% впевнений, що не зможете, адже фото майже ідентичні. Так само, як і фото на камеру з зумом. Так, десь шар більший, десь різний рівень експозиції, але кінцевий результат задовольнить кожного. І от в цьому є проблема. Я взагалі не розумію тих, хто порівнює смартфони на отаких фотографіях. Такий знімок зробить гарно майже будь-який середньобюджетний смартфон, адже робота софту вже нарешті дійшла до ідеалу в цьому питанні. Останніми роками всі виробники боролись за звання «хто краще знімає вночі». Що ж, давайте поглянемо. І знову та сама біда. Алгоритми працюють майже ідентично. Так, у кожного смартфону є свої характерні особливості та теплові відтінки, але для кінцевого результату в соцмережі взагалі байдуже, на що саме ви зробили цей знімок. Скажу вам більш того, в реальності ви б і половини усього цього не побачили б, адже смартфони настільки сильно витягують освітлення, що глибока темна ніч перетворюється на якийсь вечір. Майже така ж історія із моїм найулюбленішим моментом – портретною фотографією з так званим боке, тобто розмиттям заднього фону. Коли світла достатньо, вже будь-який смартфон впорається без проблем з цією задачею. Більш того, ви тут навіть навряд чи зможете відрізнити, де саме смартфон, а де дзеркальна камера. Але все змінюється, коли світла стає недостатньо або воно стає, ну скажімо так, складним. І саме так, на мою думку, треба порівнювати смартфони, саме в складних умовах. Інакше, навіщо це взагалі? Samsung тут, як і зазвичай, вирішив зробити усе теплим і жовтим, хоча деталізацією чи нормальною роботою розмиття фону тут, ну, не зовсім пахне. А от за iPhone-ом, як на мене, взагалі біда. Фотографія більш нейтральна в питанні кольорів, а от усе інше – це жах якийсь, серйозно. Це що за шуми? Таке враження, що я фотографував на телефон з середини 2000-х, серйозно. І ось тут різниця з дзеркалкою вже стає значно помітніша. Така ж історія на ще одній фотографії, хоча тут навіть немає контрового
освітлення. І знову різниця з дзеркалкою шалена. Тому фраза «фотографує як повноцінна камера» підходить тільки для яскравого сонячного дня. Ось вам ще один приклад складної ситуації для камери. Це навіть не портрет, а просто фото на телефотооб'єктив. І я вважаю, що обидві впорались жахливо. iPhone трохи краще, до речі, адже на S23 таке враження, що смартфон пролежав у воді декілька годин, потім його дістали і лінзи не висохли до кінця. Але це ще не все. Скажіть мені, що це таке? Ось так повинні фотографувати смартфони за 1500 баксів? Серйозно? А де ж ті неймовірні селфі, які нам демонструють на презентаціях? Чи для цього мені потрібно купувати ще купу освітлення, щоб просто зробити селфі? У айфона нейтральне взагалі все. Samsung наче як намагається зробити щось з кольором обличчя та очей, але це от саме щось. У мене питання, де деталізація? Що взагалі з деталізацією? І якщо з фото та алгоритмами все плюс-мінус зрозуміло, то з відео ситуація зовсім інша. Саме відео та блюр, як в кінокамері, активно рекламуються як купертиновцями, так і корейцями. І тут, вибачте, але у корейського смартфону біда-біда. Він намагається блюрити усе, через що отвори в усіляких парканах, драбинах і такому іншому не опрацьовуються як потрібно і влізають боком. Навіщо мені така функція, якщо вона не працює? Окрім цього, ось ця спроба навалювати максимальний блюр також виглядає дуже крінжово. У айфона натомість усе дуже непогано, якщо чесно, і він справляється з задачею більш якісно. І хоч він також не завжди адекватно сприймає отвори, загальна картинка все ж краща. Ну і от вам для порівняння, як таку історію знімає велика, серйозна камера з оптичним, а не програмним блюром. І ні, смартфони там нафакапили не через отвори чи надмірну зелень на фоні. Ось вам інший приклад, де ситуація аналогічна. iPhone непогано, Samsung трошки крінжувато, камера – кайф. Тож, якщо в питанні фото ми хоч інколи можемо сказати про те, що програмний софт справляється з задачею на рівні справжньої камери і справжньої оптики, то з відео ситуація абсолютно протилежна. Ну і наостанок стабілізація у відео. Знову ж, кожного разу на презентаціях ми чуємо, які ж кльові нині ці дорогущі смартфони і що взагалі з ними навіть екшн-камера не потрібна. Ось вам порівняння цих двох смартфонів, одночасне та справедливе. І якщо якість самої стабілізації відносно непогана, хоча в мене язик не повернеться порівнювати це з останніми GoPro, то в мене є дуже великі запитання до ось цього тремтіння на фоні. Я взагалі не розумію, як це вийшло і що це взагалі таке, альо. iPhone 14 Pro Max. Звичайно, не забудьте в коментарях написати, що ваш смартфон 10-річної давнини знімає краще цих двох і навіть моєї камери, і взагалі я неправильно тестував і так ніхто не робить, і що ваш S23 Ultra чи 14 Pro Max знімає краще. Мій тест отакий. Так, тому що для того, щоб зробити фоточку для Інстаграму, 98% з вас не будуть годинами виставляти світло чи шукати, де б в кімнаті було якомога більше світла, бо смартфон за 1500 баксів не впорається, бідненький. Проте я в жодному разі не кажу, що це погані камерафони. Ви самі чудово бачили, що при нормальних умовах знімки важко відрізнити від дзеркалки. Нічні фото також досягли якогось уже свого піку, вище якого, як на мене, вже не стрибнути. Проте, як тільки ми ставимо смартфони в складне становище, усе стає гірше. І тут між ними паритет. iPhone дає просто жахливу деталізацію і купу шумів. Samsung починає теплити, а селфі-камери двох найкращих смартфонів у світі взагалі хочеться просто взяти і викинути в смітник. З відео ситуація знову паритетна. iPhone краще знімає відео з блюром, проте дає якісь незрозумілі тремтіння в складних умовах. Samsung не може нормально відрізнити передній план від заднього, блюрить усе на світі, проте краще поводить себе в складних умовах. Тож одноголосно я не можу назвати кращу камеру в смартфоні сьогодення. Вони обидві чудові, наскільки це дозволяє технічний прогрес. Так, Samsung може знімати 200-мегапіксельні фото, але, по-перше, вставляти у відео їх немає сенсу, і, по-друге, мій ноутбук вкривається просто потом, коли я в прем'єр закидую таку фотку. Хтось інколи може і буде робити такі знімки, щоб потім їх кропнути. Але постає питання, а навіщо, якщо у вас є телефото, трикратне та десятикратний перископ? Ну а чиї фотографії подобаються більше особисто вам? Пишіть в коментарі, де я вас як завжди буду чекати. А з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.